Серафим Саровський – недаремно один з найбільш шанованих православних святих. Житіє цієї дивної людини незвичайне і багатогранне. А історія його християнського подвигу вже багато років служить прикладом глибокої віри і всепрощення. Нам, смертним, скажімо, це не те, що не зрозуміти, ми це розуміємо, але нет на силы воли на все это. Матерь Божия 3 раза посещала. Он был, он один раз он даже пал из храма в детстве. Пал, и как-то его Господь сохранил. Все помогает, всех болезнях и во всем помогает. Попросишь его, когда трудно, помогает. У його житті було багато трагічних подій – падіння з дзвіниці в юному віці, важка хвороба. Змирився догідник Божий із нападом грабіжників, як справжній християнин зміг пробачити своїх кривдників. Вже будучи ченцем, він вирішив нести подвиг мовчання – один з найважчих. Он показал своим примером, как и мы вспомним, стояние его 1000 дней ночей на камне, пребывал в молитвах с воздвигнутыми руками. Только по нужде он отходил от камня. И вот это действительно его стяжание Святого Духа показало нам пример, как надо нам вести образ жизни в нашем телесном мире. Він міг нести цей подвиг до самої смерті, проте старець хотів поділитися з кожною людиною тією великою любов'ю, яка наповнювала його серце. І наприкінці життя відкрив двері своєї келії. Не гнав від себе нікого, навпаки, для кожного знаходилось у нього потрібне слово. Сама Пресвятая Владычица вывела его из затвора и говорит: «Тебе должны притекать люди». И люди пошли все к нему. И когда все люди приходили, потому что получали у него утешение духовное, получали духовное и также получали телесное. И всегда он, когда встречал человека, он говорил: «Радость моя». У Свято-Серафимівському храмі є ікона з частками Серафима Саровського. І в буденні дні, і в свята парафіяни моляться образу і сподіваються на заступництво цього святого. Так було і сьогодні. А по завершенню літургії священнослужителі і віряни обійшли храм хресним ходом.